З настанням холодів на столах українців все частіше з'являється оселедець. Одні дотримуються посту, і риба є важливою складовою в щоденному раціоні цих людей. Інші просто полюбляють цей невишуканий, але дуже поживний продукт. В будь-якому випадку картопелька з оселедцем завжди виручить господиню, якщо в холодильнику не густо або ж бракує часу на кулінарну фантазію. Колись поняття ідеального оселедця асоціювалося із івасі. Сьогодні вважають, що найкращий оселедець – атлантичний. Особливо, якщо він не ростеться біля берегів Норвегії, Голландії та Ісландії. Ці сорти риби мають приємний смак, ніжне м'ясо, яке добре просолюється, і характерний оселедцевий аромат. Зараз на осінь рибка набрала жиру на зиму, і вона добренька, вся риба дуже добра і добріша, ніж в літню пору. І є ось такі ось івасики, такі, як були раніше. Де їх виловлюють? Теж в їх риба вся океанська, в морі риби не виловлюють, цю, що ми продаємо. От Тихий Атлантичний океан. На її заморожену привозять сюди, в Черкаси, тут її готують на черкаській рибазі. Норвежська вона сама така жирніша, тому що наша російська, вона більш завжди щось пісніша зараз іде. От. А норвежська сама добріша. Во-первых, вона завжди повинна бути ось такого. Вот. Вона беленького цвіту йде. Жабри повинні бути не кров'яні. Можна на запах. По жирності селедки. Селедка йде різна. В даний момент ми реалізуємо норвежська селедка «Білий медведь». Це те, що йде саме жирне. Зараз особливо пішов сезон її на жирність. Там ні ікри, ні молока. Можно сказать, оно есть, но оно очень молодое. В плане, как доверить насчет селедки. Лично я всегда даю пробовать. Так же само насолено бывает и слабосоленое, и среднее. В основном в сезон сейчас холода пошли, в основном она идет слабосоленая. Почему? Потому что селедка идет настолько жирная, она сколько соли может себя впитать, столько и впитывает. Як це не парадоксально, але оселедцевий жир зменшує розмір жирових клітин адипоцитів, що сприяє зниженню ризику виникнення діабету другого типу. За рахунок антиоксидантів він знижує вміст у плазмі крові продуктів окислення. Оселедець є чудовим джерелом вітамінів А, Д і В12. Він також багатий жирними кислотами омега-3. До складу риби входить і фосфор, який зміцнює зуби і кістки, а також відіграє важливу роль в роботі головного мозку, поліпшенні пам'яті, функціонуванні серцевого м'яза. Однак має оселедець і приховану загрозу. Оселедці відносяться до тої категорії риб, яка хворіє анізакідозом. Анізакідозом також хворіє у нас і мойва, тріска. Значить, оселедці, це ми ведемо мову про це, скумбрія, камбала. Ця хвороба, вона... Значить, існує і медична проблема цієї хвороби. Тому що якщо людина вживає сиру рибу, або якщо вона термічно не зовсім до кінця термічно оброблена, існує велика загроза, якщо не людина споживає таку рибу, що не захворіти. Обов'язково можна захворіти. Хвороба полягає в тому, що личинка анізакіди – це круглий невеличка нематодка, буквально вона від 1 до 4 см. Розміром вона потрапляє в шлунок людини. Так? Там вона, значить, яка дія, механічна дія відбувається. Вона механічно пошкоджує шлунково-кишковий тракт, шлунок, а також тонкий кишечник. Останній спалах цієї хвороби було виявлено у 2008 році, коли декілька тонн атлантичного оселедця працівникам ветсанекспертизи Центрального ринку Черкас довелося забракувати. В останні часи анізакідози у нас рідко проявляється. У 2008 році була завезена велика партія норвезької і голландської риби.
там фіксувалася, там була дуже висока інтенсивність інвазії, і екстенсивність інвазії була дуже висока. Значить, ми виявляли і до 30 навіть личинок червній порожнині риби. Таку рибу ми бракувалася риба. Саме працівники лабораторії контролюють, аби такі оселедці не потрапили до вашого столу. Ми несемо повну відповідальність за те, що риба повинна бути якісна у період її терміну реалізації. На оселедці термін реалізації один місяць. І ми повністю відповідаємо, лабораторія, ветлікарі, за цей період терміну реалізації риби. Кожного дня проводиться ветсанконтроль. Якщо сумнівні випадки, отакі в нас трапляються, ми обов'язково знову ж відбираємо зразки риби. І тут уже на місці ми лабораторно-хімічними способами определяємо, чи вона придатна до дальнішого використання. Магазини контролює санепідемстанція. Ми відношення до магазинів не маємо ніякого. Якщо магазини знаходяться на території безпосередньо ринка, то контроль ведеться з боку Державної ветеринарної служби, тобто Державної лабораторії ветсанекспертизи ринку. Для того, щоб хазяїн, власник цієї продукції міг реалізовувати її на центральному ринку, значить, ми в першу чергу повинні запросити від власника цієї продукції супровідні документи, ветеринарні документи. До них відноситься ветеринарне свідоцтво, якісне посвідчення та накладна. Ми обов'язково повинні вивчити ці документи, в якому цей документ має велике значення для нас. Там указано, значить, асортимент продукції, значить, фамілія, ім'я по батькові самого власника, звідки походження риби, з якого населеного пункту, що це є населений пункт благополучний в епізодичному плані відносно заразних хвороб. Світлана Трошина у своєму товарі впевнена. Має і експертний висновок, і покупцям продегустувати оселедці дозволяє. А головне, розповідає, звідки рибу привезли і хто її солив. Торгуємо малосольні, солененькі бувають оселедці, які покупатель просить, такі в основному люблять зараз малосольні. От, солиця вона береться, є такий підприємець Кравець, вона береться у нас в Черкасах, на черкаських базах. Потім проходить вона в нас лабораторію нашу, тут на центральному ринку лабораторія. Завжди є така, от покупатель може вимагати лабораторні аналізи, от така от є у нас документ такий, от є завжди. Є якісні теж у нас. От. А потім ми даємо покупателю завжди попробувати сільодочку. Ціна сільодки залежить від розміру. От. Якщо 250 плюс вона йде дешевше, ми торгуємо сільодочкою 350 плюс. Тобто є 400 грам сільодочка. Ця сільодочка в нас коштує 27 гривень. От. Вона сама, ну, зараз сама така добрішенька, жирніша. Ще була трошки дорожчинка, ну, зараз її немає. Та більша, та йде до пів кілограма. Обирати рибу теж потрібно вміти. Олег Кучерин радить звертати увагу на розмір його спинки. Во-первых, я довіряю продавцу, тому що зараз таке положення, що потрібно краще довіряти продавцу. Кому малосольна, кому. Ну, хорошо, сказав один мужчина. Селедка должна быть со спиной, как у грузчика московского универмага. То есть маленькая, но толстенькая. И все, остальное доверять продавцу. Важливо подивиться під жабрами, щоб не було крові, тоді вона буде просолена. Селедочка повинна бути світленька, без жовтих різних п'ятин. Лікарі ж радять зазирнути рибі в очі та під жабра. Риба не повинна бути рвана, плавники цілісні, оці, якщо взяти жаберні кришечки, вони плотно повинні, щільно прилягати до тіла риби. Риба повинна бути, ну, така перламутровий відтінок мати, вона не повинна бути слиз, який покриває рибу, він не повинен бути мутним, прозорим. О, і оцінити, я можу, так думаю, що любий же ж повинен бути, оцінка йде по зовнішньому вигляду, по запаху.
Під час трапези гастроентерологи одноголосно не радять поєднувати оселедець з іншими соленими продуктами – огірками чи квашеною капустою, щоб організм не наситився надмірною кількістю солі. Крім того, пересолену рибу можна врятувати. Вимачують. Да, хто в молоке, хто, в принципі, просто вода. Ну, ми стараємося, в основному, щоб була от іменно слабосолена. Тому що більше спросу людей на таку. Коли вона йде більш соленіє, во-первых, селедка тоді буде йти м'якою. А це зараз така плотненька, хороша. Що стосується консервантів у рибних продуктах, то їх не варто аж занадто боятися. Сіль, перець, цукор, остова і лимонна кислота, желатин – також консерванти, але вони мають природне походження і виконують важливі функції. А ось бензоати і сорбати, які додають до пресервів, можуть провокувати напади астми. Вони мають канцерогенні властивості, а у великих дозах навіть викликають розлад травлення. Якщо оселедець у пресервах продають як імітацію червоних видів риби, це означає, що виробники додають штучний червоний барвник. Він загрожує крововиливами в лімфовузли, а ще збільшенням щитовидної залози. Тому при купівлі улюбленого продукту зверніть на це увагу. Виявляється, оселедець покращує пам'ять, береже від інсульту, нормалізує рівень та тиск холестерину. Бережіть себе, до зустрічі наступної суботи.